Судове засідання справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая розпочалося сьогодні вчасно об 11 годині. На сьогоднішнє засідання не з'явився один із травмованих під стінами управління СБУ області, а також адвокатка обвинувачення Євгенія Закревська. Попри це суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк розгляд справи не відклав. Адвокатка Віктора Крайтера Лілія Дудко до початку продовження дослідження письмових доказів у провадженні заявила клопотання щодо призначення ще однієї експертизи. Захист просить призначити яку експертизу ще раз? Військову експертизу. Тому що коли ми зверталися за роз'ясненнями, нас прошу нам назвати тільки військову. Сторона обвинувачення заперечила призначення цієї експертизи. На їх думку, це передчасно, бо не всі докази досліджені. Захист заявляє клопотання для з'ясування питання. Тому з цих підстав сторона обвинувачення заперечує. І наполягає на подальшому дослідженні доказів. Суддя Олег Антонюк клопотання адвокатки Віктора Крайтера Лілії Дудко відхилив. Оскільки клопотання про призначення експертизи заявлено в судовому засіданні, мова може йти лише про врахування експертом тих доказів, які досліджені в судовому засіданні. От ті докази, які будуть суду надані, досліджені судом оригінали, суд після чого повернеться до вирішення цього клопотання. В тому числі і це показання свідків, потерпілих, при бажанні винувачених, якщо ви будете вважати за можливе, з цього приводу надати ті чи інші відомості для того, щоб вони були враховані при позитивному вирішенні судом клопотання. Розгляд справи перенесли. Наступне судове засідання відбудеться 18 серпня об 11:30. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.